це шикарний плацдарм того, щоб виросло наступне покоління, яке розуміє людей з інвалідністю і яке вміє вже з ними спілкуватися. Але ми не хочемо чекати 20 років, поки це настане. Мене звуть Давиденко Анна. Я живу в Києві, працюю в асоціації Child.ua, я керівниця проєкту Autism Friendly Space. Я почала займатися темою інклюзії, бо я є мамою підлітка з аутизмом, і я побачила гостру потребу, побачила, що не вистачає послуг, що не вистачає фахівців, і вирішила братися і не чекати, поки вони з'являться. Моє найбільше досягнення – це саме програма Autism Friendly Space. Це всеукраїнська програма, яка змінює українське суспільство, несе багато позитиву і для людей з аутизмом, і для всієї громади. Це і тренінги для бізнесу, тренінги для зацікавлених сторін. Формуємо карту Autism Friendly Space, на якій розміщуємо організації, які є дружні до людей з аутизмом і готові надавати послуги для таких людей. Також у нас є волонтерська група з різних куточків України, які нам допомагають в цьому. У нас є партнерська мережа, це організації з інших регіонів, які також зацікавлені в розвитку послуг для людей з аутизмом. На карті зараз близько 60 локацій, більшість з них – це Київ, близько 40. Також є в Кривому Розі, Львові, Вінниці, Маріуполі, Одесі і інших містах. Організації, розміщені на карті, ми маркуємо наліпкою «Autism Friendly Space». Якщо ви побачите таку наліпку, значить цей заклад вже є на карті. Організації треба підтвердити, що вони дійсно мають навички обслуговувати людей з аутизмом. Вони або надають сертифікати про те, що пройшли певне навчання по аутизму, або від нас обслуговують контрольну групу, яка надає відгуки про них, або можна пройти навчання у нас. Той бізнес, який надає послуги широкому колу населення, вони розуміють актуальність. Чому? Бо до них і так приходять ці дітки з аутизмом. Хай вони їх не відразу відрізняють, але вони бачать, що є діти незвичні, які ведуть себе не так, як інші. І якщо керівництво є зацікавленим, то вони шукають варіанти, як і таким дітям надати гарні послуги. На карті багато цікавих організацій. Я запрошую вас зайти і ознайомитися. Ця карта створена для батьків дітей з аутизмом, а також для дорослих людей з аутизмом, які могли б, скориставшись нею, побачити, які є послуги в своєму оточенні, і не залишатися в чотирьох стінах, а виходити і бути видимими для суспільства. У нас є посібник «Перші 100 днів» для батьків, діти, яких отримали діагноз аутизм. На жаль, в нашій країні є величезна проблема. Батькам озвучують діагноз дитини, але не дають ніякого керівництва, що робити далі. Фактично, щотижня до нас звертаються батьки з цим питанням. Лікарі кажуть, що у моєї дитини аутизм, що робити? І ми переклали такий самий батьківський посібник «Autism Speaks» європейський. Зараз відбуваються чудові процеси в Україні. Це розвивається інклюзивне навчання. Це шикарний плацдарм того, щоб виросло наступне покоління, яке розуміє людей з інвалідністю і яке вміє вже з ними спілкуватися. Але ми не хочемо чекати 20 років, поки це настане. Ми працюємо вже зараз, ми навчаємо бізнес, ми навчаємо всіх охочих, як спілкуватися людей з аутизмом. Ми показуємо, що вони не є небезпечними, що вони такі самі люди, що вони так само гідні, але в них є специфічні потреби, які треба врахувати, щоб їм було комфортно.